Астрід Ліндгрен Расмус ВоЛОцюга. ЧАСТИНА ТРЕТЯ. Розділ п'ятий. Шановна Добродійко. Чи не знайдеться у вас якогось харчу для мене і для мого супутника? Оскар стояв на порозі до кухні, тримав у руках кашкета і чемно кланявся. Ти знову з'явився райський оскаре? докірливо мовила селянка. Ти ж недавно дістав від мене цілий пакунок меленого м'яса. Було таке, відповів Оскар, та хоч як дивно, а його вже нема. Расмус тихенько пирхнув, і селянка докірливо глянула й на нього. Що це за дитину ти тягаєш із собою? О, це бідолашний нехрест, яким я заопікувався, поважно мовив Оскар. Ми шукаємо для нього якогось християнського дому. Вам, мабуть, не треба в хаті такого маленького поганина? Сам ти поганин!» Селянка сердито підійшла з ганчіркою до столу і почала змітати з нього крихти, лужпайки звареної картоплі і розлите молоко. Вона всім своїм виглядом показувала, як їй не подобаються волоцюги. І раз ладен був повернутись і швидше піти геть. Та це була перша селянська кухня, в якій він опинився. І йому хотілося роздивитися на неї тут пахло інакше, ніж у кухні його притулку, не так приємно тут тхнуло помиями від свинячих відер біля лави, мокрими ганчірками, якими мили підлоги, і ще чимось особливими хатніми запахами, яких Расмус досі не знав. Добре, що ці люди його не хочуть у них і так є діти, ціла зграйка блідих, товстих дітлахів. Що мовчки стояли і роздивлялися на нього. Добре, що Оскар сказав, нібито він не хрест. Якщо ти нарубаєш мені трохи дров, то я тебе нагодую, неохоче запропонувала селянка. Оскар схилив набік голову і благально глянув на неї. «Треба неодмінно рубати дрова. Може, я краще трохи заграю. Дякую, я обійдуся без твоєї гри, відповіла селянка. Але обличчя в неї трохи полагіднішало. Оскар глибоко зітхнув. Так, так, мовив він, сумно киваючи головою. Нарубати дров. Ти собі спокійно заходиш, думаєш, що тебе гостину зустрінуть, не сподіваєшся нічого поганого, а чи не можна побачити меню? Гайда в дровітню і не балакай дурного, мовила селянка, але вже зовсім не сердито. Оскар і Расмус швиденько пішли до дверей. А як ви знаєте, де дровітня? спитав Расмус. Ну, до неї я можу дійти навпомацки, відповів Оскар. У мене в тілі щось бунтує, коли я опиняюся поблизу дровітні, і тоді я кажу собі ось вона тут, і можеш стукнути мене по макітрі, коли ми не втрапимо до неї. Він зайшов до якоїсь повіточки, і то справді виявилась дровітня. Оскар узяв сокиру, вігнав у пені, заходився швидко і спритно колоти товсті, не менше як сажень завтовшки оцупки, аж тріски полетіли навколо. Расмус узявся складати поліна на тачку, яка, видно, стояла там для цього. Як ви гарно рубаєте, сказав він. Та однаково ви, мабуть, ледачі, оскаре. Оскар кивнув головою. А вже ж! Коли йдеться про роботу, то я вдовольняюся малим. І вам ніколи ніхто не давав справжньої, порядної роботи? Хм, чого ж? Давали, але здебільшого люди й так були добрі до мене, відповів Оскар і задумливо додав. Розумієш, у мене ось яка натура. Інколи я маю бажання працювати, тоді мені нема спину. А інколи зовсім не маю такого бажання люди думають, що треба завжди працювати однаково. Цього вже я не можу збагнути своєю бідолашною макітрою. Ну, і я не міг цього збагнути своєю бідолашною макітрою в притулку, признався Расмус. Тачка була вже повна, і Оскар перестав рубати. Його рюкзак лежав біля дверей дровітні, і він витяг з нього невеличку гармонію, загорнену в шмат червоного сукна. Зараз ми заграємо. Нехай господиня каже, що хоче. Він перебіг пальцями по клавішах і добув із них кілька протяглих звуків, тоді заграв по справжньому і дровітня сповнилася музикою та співом. Кращих за них Расмусові не доводилося чути в житті. Її коси чорніші від чорної ночі. Тож не чудно, що я на них видивив очі, співав Оскар сильним, теплим голосом. І в Расмуса аж мурашки пішли по спині з утіхи. Досі він тільки чув, як панна Шуліка грала сіонські тони на органі в притулку, але хіба це було те? Вмостившись на пеньку, Расмус мовчки втішався оскаровим співом і грою. З'явилися бліді господарські діти, хоч спинилися на належній відстані. Вони мовчки слухали, витріщивши очі. Селянка знайшла собі роботу на грядці з ревеном поряд із дровітнею. Заходилася рвати бур'ян так завзято, немов би нічого не чула й не бачила. Та коли Оскар доспівав пісню, вона підійшла до нього і сказала майже лагідно Ходіть, попоїсте. Смажена риба з гарячою бульбою. Оце то наїдок. Кращого й бути не може. Мовив Оскар, сідаючи до столу, і ляснув себе по колінах. Расмус був згоден із ним. Він не їв вареної страви, відколи пішов із Вестергаги, і в нього аж ніздрі роздималися від запаху риби і цибулі. Селянка щедро поклала йому на тарілку п'ять великих картоплин і майже цілу рибину. Вона вже почала подобатись Расмусові, хоч, поки він їв. Прискіпливо позирала на нього і врешті сказала: Він надто малий Оскаре, щоб волочитися дорогами. Оскар цієї хвилини так напхав рота, що ледве спромігся відповісти. «А вже ж», – погодився він. Проте його мандри не триватимуть довго, бо хлопець іде до своїх батька й матері. Це таки правда, подумав Расмус. Адже як він знайде когось, хто захоче його взяти за сина, то перестане волочитися дорогами, але нема чого поспішати тепер він не квапиться знайти собі батька й матір він спершу хоче роздивитися на світ, бо волочитись дорогами з Оскаром дуже приємно він нізащо в світі не розлучився б із ним. Та, може, оскар вважає його тягарем для себе? Може, оскар хоче якнайшвидше знайти для нього батьків. Расмус спитав його про це, коли вони вийшли з садиби. Ви хочете мене спекатись, Оскаре? Оскар уже швидко простував дорогою. Якщо я захочу спекатися тебе, то сам скажу, відповів він. Ця відповідь не дуже заспокоїла Расмуса. А що як Оскар захоче спекатися його перше, ніж він знайде собі якусь домівку? Що ж йому робити? Він одну однісіньку ніч спробував перебути сам. І більше не хоче такого переживання. Расмус крадькома глянув на Оскара. Ох, він буде такий слухняний, робитиме геть усе, аби тільки не стати оскареві тягарем, аби тільки не набриднути йому. Оскаре, дайте я сам нестиму свою сорочку, палко сказав він. Проте Оскар не погодився на таке. Нащо? Сорочка ж лежить у рюкзаку, а чи рюкзак із неї, чи без неї однаково. Оскар ішовся гнистим кроком, і Расмус аж підбігав, щоб устигнути за ним. Ви не хочете, щоб я взяв вас за руку? спитав він, коли вже засапався і почав відставати. Оскар зупинився і задумливо глянув на нього. Прошу, бери, тримай мене за руку, коли твоя ласка, щоб я не відставав. Расмус засунув свою руку в Оскарову, і вони пішли далі вже не так швидко. Я ще не навчився як слід ходити, провинним тоном сказав Расмус, бо він розумів, що Оскар сповільнив ходу через нього. Певно, що за годину не станеш справжнім волоцюгою, погодився Оскар. Він почав учити Расмуса, як треба ходити, весь час з однаковою швидкістю, весь час рівномірним кроком. Але нам нема чого поспішати, наче ми повинні діти до вечора на другий кінець світу, сказав Оскар. Досить буде, як ми дійдемо туди завтра. Расмусове серце вщерть сповнилося почуттям вдячності Оскарові за його доброту. Він хотів якось відплатити йому, чимось пожертвувати для нього або дати йому щось таке, щоб той без слів зрозумів, як він його любить. Біля дороги, якої вони йшли, стояла крамничка, сільська крамничка, де можна було купити все від кінського шкребла. Чобіт, гасу, до кави цукерок. Але цей рай був доступний тільки для тих, хто мав гроші. Расмус кинув тужний погляд у відчинені двері крамнички, і його ноги мимохідь сповільнили ходу. Як приємно було б хоч стати і роздивитися на все це. Проте Оскар не зупинявся біля жодної крамнички, він і тепер уже був далеченько попереду. Расмус глибоко зітхнув і кинувся його доганяти. Він засунув руку до кишені і тиба, там лежало п'ять ере. Через напружені події останнього часу він зовсім забув про них. Він аж підстрибнув з радощів, коли намацав пальцями монету. Яка вона велика і гарна. Оскаре, ви любите льодяники? спитав він голосом, у якому броніла прихована радість і хвилювання. Х -х -х, певне, що люблю, відповів Оскар. Хто їх не любить? Але тепер у мене немає грошей, розумієш? Тому ми не можемо купити людяників. Можемо, мовив Расмус і показав п'ять ере. Він побоювався, що Оскар навертатиме його до ощадливості, але той страх був цілком даремний. Ти диви, сказав Оскар. Ну то біжи й купи людяників. Расмус помчав назад. Як же йому пощастило, що він згадав про п'ять ери саме біля крамнички. І як же йому пощастило, що він не витратив грошей раніше. Радий радісінький він повернувся до Оскара, що сидів на узбіччі дороги і чекав на нього. Він відчував невимовне щастя, коли відкрив торбинку і показав оскарові п'ять великих льодяників. Оскар схилив голову набік і ласо подивився на цукерки. Зараз поглянемо, котрого з них узяти. Беріть усі, палко сказав Расмус. Я хочу, щоб вони всі були ваші. Проте Оскар відмахнувся. Е, найкраще знати міру. Мені досить одного. Те, що Оскар знав міру в цукерках, викликало в Расмуса ще більший захват. Він щиро хотів віддати йому всі п'ять людяників, але ж сам був тільки людина і також дуже любив їх. Що є краще, ніж сидіти на узбіччі дороги і відгортати папірець такого людяника? Папірець прилип. Довелося якийсь час потримати в роті цілий льодяник, поки він розмокне. Після того папірець легко відстав і з нього вивільнився смачний, чудовий цукерок. Якщо бути ощадливим і смоктати поволі, то його вистачить надовго. Ось так, мовив Расмус, і навмисне повільно засунув цукерку до рота. Оскар учив його, як треба ходити, а він покаже йому, як треба їсти людяника. Вони довго сиділи на осонні і смоктали по цукерці, та хоч які були ощадливі, льодяники невблаганно танули. Кінець кінцем у роті залишився тільки легенький солодкавий смак, і більше нічого. Решту ми сховаємо, запропонував Оскар. У житті все може статися. Часом бо яка скрута, добре мати цукерку і посмоктати її. Оскар і сам не знав, як мудро він зробив. Не знав, як близько від них була скрута. Увечері вони розташувалися біля озерця. День був гарячий, і дорога довга. Расмус стомився, мріяв тільки простягтися, нарешті на кам'яні плиті і відпочити. Але бажання скупатися перемогло. Він швидко скинув одяг за кущем. Не заходь далеко, застаріг Оскар, бо нагодиться русалка і забере тебе. Ет, я вмію плавати. Відповів Расмус, і йому кольнуло в серці зі смутку, бо він згадав, як вони з гунаром училися плавати в притулку. Ох, як це було давно, наче відтоді минуло тисячу років. Вода була тепла і лагідно огортала тіло. Приємно було плисти по ній, втома скоро зникла. На поверхні погойдувались водяні лілеї, коли Расмус підпливав до них. Вони були дуже гарні, такі білі, що наче аж світилися. Мабуть, це русалчин сад, де вона зриває квітки літніми ночами, подумав Расмус. Він перевернувся на спину і трохи полежав на воді горілиць, глибокодумно роздивляючись пальці своїх ніг, що витикалися з води. Віддалік, на другому березі озерця, кувала зозуля. Расмус слухав ті чудові сумовиті звуки, і йому захотілося зробити щось дуже гарне. Ця зозуля дурна, сказав Оскар. Івана купала минуло, хіба вона не знає, що мала стати яструбом? Він сидів на березі і голився перед уламком дзеркала, якого витяг зі свого бездонного рюкзака. Учителька в школі казала, що це просто таке повір'я, нібито зозуля після Івана Купала стає яструбом звався Расмус озерця. А ти доведи, мовив Оскар. І доведу. Ось ви справжня божа зозуля, а не стали після Івана Купала яструбом. Що ж, це ти правду кажеш. Оскар скінчив голитися, витяг мідяного гребінця і заходився розчісувати свого кучерявого чуба. А вже ж, я не став яструбом. Хм, таке мале, таке вже розумне. На пасовиську поряд з озерцем паслися корови. Вони збилися в купу біля огорожі і витріщили очі на непроханих гостей. Корова з дзвоником статечно, важкою ходою, рушила до води напитися. Дзвоник приємно задзеленчав. Гомін літа подумав Расмус. З озерця, де він плавав, йому було чути лише дзеленчання дзвоника, кукання зозулі десь далі на другому березі. І свій власний хлюпіт. Все це разом і було гомоном літа. Оскар, видно, теж відчував літо, бо, розплутуючи гребінцем свого чуба, раптом почав наспівувати, що йому на думку спадало. Настало літо, і світить сонце, і скрізь полузі кізяки. Він замовк і невдоволено подивився в дзеркальце на свою зачіску. Чуб стерчав на всі боки. Як і перед тим, тож Оскар сховав гребінця в рюкзак. Ви не хочете скупатися? гукнув Расмус. Ні, але ноги помию. Оскар закотив штани і заліз у воду. Я вже купався, сказав він. Коли? Того літа, відповів Оскар. Ушанував купанням королівську родину, бо то було 15 травня на іменини королеви Софії. Вода тоді виявилась безбожно холодною. Я не хочу залазити цілий. Можна бути чистим, миючи себе по частині. Доведіть. Довести можна ось як, почав Оскар та тієї миті спіткнувся і впав. Він сидів по пояс у воді і спантеличено озирався навколо. Расмус весело зареготав, і Оскар сердито глянув у його бік. Як я сказав, довести можна ось як. невдоволено мовив він і виліз на берег. Але вже не сердитий. Там він сів на камінь, старанно витер ноги і почалапав у мокрих штанях берегом, стиха наспівуючи: настало літо, і світить сонце, і я скупався в озерці. Оскаре я вас люблю. гукнув йому Расмус, сам не знаючи, чому в нього з'явилося бажання так гукнути. Скоро геть стемніло. Оскар розпалив на прискалку багаття, щоб висушити штани і щоб відлякувати комарів. І щоб у нас було табірне багаття, як в індіанців, сказав Расмус, присуваючись якнайближче до вогню. Вони того дня були у великому маєтку і їм дали з собою бутербродів та молока. Оскар зате співав там гарних пісень і грав на гармонії, співав про ідину могилу, про левову наречену і ще інших яких Расмус досі не чув. Він розгорнув газету з бутербродами. Тиба! І в цій газеті писалося про злодіїв. Один заголовок повідомляв ніякого сліду від грабіжників, що вчинили напад на фабрику в Санде, а другий поліція старанно прочісує місцевість? Расмус підніс газету Оскару від носа і спитав А далеко звідси до тієї фабрики, Оскаре. Та десь не більше як три або чотири милі, відповів Оскар. Расмус розіклав бутерброди на пласкому камені. Ті, що з сиром, від левової нареченої, сказав він, а ті, що з ковбасою, з єдиної могили. А це гук водоспаду Авеста, підхопив Оскар і приклав до губ пляшку з молоком. Расмус почав наминати бутерброд із ковбасою. Та жінка в маєтку гарна й добра, але вже має двох кучерявих дівчат. Думаєш, що якби не мала, то взяла б тебе? спитав Оскар. Так, відповів Расмус. Хотів би я опинитися на такому місці в когось гарного і багатого. Ох ох ох, тільки й сказав Оскар. Навколо них витанцьовували комарі, і чим більше вичахало багаття, тим набридливіші вони ставали. Ми зараз обдуримо цих кровопивців, сховаємося від них на нічліг, вирішив Оскар. Він приніс кухликом з озерця води і залив вогонь, тоді спакував свої речі. Поблизу видніла садиба. Оскар уже бував там і тепер попросив дозволу переночувати на горищі з сіном. Уся садиба вже спала, коли вони обережно пробралися містком до дверей на горище. Расмус вимостив собі місце і нагорнув на себе сіна стільки, що витикався лише його ніс. Тут також були комарі, тому він хотів якомога більше затулитися від них. Тобі зручно? спитав Оскар, коли сам уже вмостився. Так, тільки трохи болять хідлі, відповів Расмус. Оскар позіхнув. моє кінець, сказав селянин, коли перевернувся з возом у ставок. За ніч перестануть. Расмус іще трохи полежав на засинаючи. В сіні щось дивношило з тіло й полускувало. Він би боявся, якби близько від нього не лежав у темряві Оскар. У хліву під ними тихо подзенькував ланцюг. То ворушилася у стілі котрась корова. А над ним виводили свою набридливу пісню комарі. Це було останнє, що Расмус чув, засинаючи. Розділ шостий. Прокинувся Расмус через кілька годин у досвіта. Прокинувся від жахливого голосу, що сказав так, він тут лежить. Він побачив двох поліцаїв, що стояли метрів за два від нього, а ще побачив, що сонний оскар сидить на сіні. Але більше нічого не побачив, бо оскар швидко кинув на нього оберемок сіна. Серце в нього калатало. Зараз, зараз з'явиться Ленсман, зараз він відійшли його назад до сирійського притулку. Що це таке? почув він оскарів голос. Потім дізнаєшся, відповів котрийсь із поліцаїв. Тобі доведеться піти з нами. Оскар розсердився. Я хотів би дізнатися, чому повинен іти з вами. Я нічого поганого не зробив. Ми допитуємо всіх волоцюг. Ану, гайда. Оскар розсердився ще дужче. Ти леп дурного по ногах, щоб присів. Я собі сплю, невинний, мов наречена. а ви вдосвіта стягаєте мене з постелі. Глядіть, щоб я не усатанів. Проте він поволі вибрався з сіна, звівся на ноги і знайшов нагоду шепнути Расмусові Лежи, не ворушися. І поліцаї повели Оскара з собою. Забрали від нього Оскара. Що могло б бути гірше? Зникли з Оскаром, і Расмус навіть не знав куди. Рюкзак поліцаї теж узяли з собою. Расмус виглянув у шпару в дверях. І побачив, як оскар сідав на бричку. Один із поліцаїв сів поряд із ним і взявся за віжки, а другий примостився ззаду. Коло брички стояв господар садиби і один наймит, а з кухонного вікна вихилилися голови господиня та наймичок, що зацікавлено стежили за тим неприємним від'їздом. Поліцай, що тримав віжки, ляснув батогом, і бричка поїхала. Зацокали копита по бруківці. Для Расмуса то був моторошний звук. Тепер він уже ніколи не побачить оскара. З розпачу він упав на сіну, стримуючи плач. Та ось він почув, що до хліва хтось зайшов. Брязнули дійниці, кілька корів заревло ніби на пожежу, і дві дівчини завели жваву розмову. Расмус обережно підсунувся до дірки в стелі, щоб послухати їх може, вони скажуть щось про оскара. Від волоцюг усього можна сподіватися, почув він слова однієї дівчини. Я не здивуюся, що це і є той, хто забрав усі гроші в Санде. Тому його й повезли до Ленсмана на допит, мовила друга. Так йому і треба, сказала перша. Думаю, що це він там нагрів руки. Тепер його посадять до в'язниці, задоволено повела вона далі. Думаю, що це він там нагрів руки, злюті тихо перекривив її Расмус. Дурепи, як можна так погано думати про справжню божу зозулю? Ні, довше він на цьому горищі не витримає. Треба якось вивідати, де Оскар, де знайти Ленсмана. аби тільки дізнатися, де живе Ленсман, то, може, йому пощастить якось побалакати з Оскаром. Звичайно, це однаково, що засунути голову в лев'яче кубло, мабуть, Ленсман забере і його, і відійшли назад до притулку. Та коли оскар опиниться у в'язниці, йому байдуже, що станеться з ним самим. Расмус обережно відчинив двері горища і озирнувся, чи немає нікого поблизу. Тоді, мов навіжений, у два скоки здолав місток і помчав дорогою в тому напрямку, в якому зникла бричка. Спершу він біг щодуху, потім перейшов на ту ходу, якою його навчив оскар. Він не знав, скільки треба йти до Ленсмана, проте сподівався, що зустріне когось і спитає. Але так рано дорога була порожня. Нарешті, зі стежки, що вела до лісу, надійшла якась стара баба, ніби в казці подумав Расмус, як комусь треба напитати дорогу до драконового замку або що. Та баба не просто йшла, а несла в'язку хмизу і зігнулася мало не до землі. Вона побачила хлопця, як уже порівнялася з ним, і підвела голову лише настільки, що він зміг помітити під хустиною її старі стомлені очі. Скажіть, де мешкає Ленсман? Затинаючись, спитав Расмус. Стара підозріло глянула на нього. А я маю дозвіл збирати хмис у лісі, мовила вона і підняла вгору кістлявого, скорченого вказівного пальця. Я маю дозвіл. І не боюся ніякого Ленцмана. Вона квапливо пішла дорогою, але ще не раз оберталася і мурмотіла Я маю дозвіл. Пригнічений Расмус рушив далі. Так не відповідали баби в казках. Та невдовзі його наздогнала підвода з молоком. Кінь правив хлопчак не набагато старший за нього. Він був привітний, відразу спинився і спитав Хочеш під'їхати? Расмус вдячно виліз на підводу і сів біля хлопчака. Страшенно приємно було трохи під'їхати, а може, він ще й довідається про те, що йому треба? «Ленсман? Так, він мешкає у містечку, відповів хлопчак. Я везу туди молоко і покажу тобі де, бо ми проїздитимемо якраз попри в'язницю, а за нею в жовтому будинку мешкає Ленцман. Мабуть, Ленцман іще не вийшов зі свого жовтого будинку, бо коли підвода з молоком проторохтіла повз в'язницю, Расмус побачив оскара на лавці перед нею, під охороною одного з поліцаїв, що забрали його. Расмус не зважився ані щось гукнути йому, ані зупинитися. Він доїхав із хлопчаком до самої молочарні. Там він віддав йому одного зі своїх дорогих льодяників, подякував за їзду і швидко подався назад, тією самою дорогою, якою вони їхали. Оскара вже не було на лавці, але з кабінету Ленцмана крізь відчинене вікно чути було невиразні голоси. Расмус підкрався до будинку і підійшов якомога ближче, наскільки в нього вистачило відваги до вікна. Тут, на щастя, ріс живоплід із кущів вовчих ягід, і за ними можна було сховатися. Хіба я скидаюся на двох замаскованих людей, почув він роздратований Оскарів голос. Дурне діло мандрувати цими краями, бо тут у всьому звинувачують вулицюг. Не гарячкуйте, оскаре, озвався інший голос, мабуть, ленсманів. Ми тільки хочемо знати, що ви робили минулого четверга. Минулого четверга. «Їв горох із салом, відповів Оскар. І це все? спитав Ленцманів голос. Так, млинців мені не давали. Тобто, чи це все, що ви робили того дня? терпляче мовив Ленцманів голос. Хіба я пам'ятаю? Волоцюга лише пам'ятає, що він їсть. Я не лічу днів, але добре пам'ятаю, що не перебирався на двох замаскованих чоловіків і не поцупив грошей, бо зроду не вкрав навіть двох ере. Ми вам віримо, Оскаре, сказав Ленцмані голос. Але, може, ви знаєте, чи тут тепер не вештаються якісь ваші колеги. Мої колеги? Що це означає? Злодії? спитав Оскар. Ні, волоцюги. От такої. По вашому, вони звуться колеги? Людина собі мандрує з одного місця в інше і думає, що вона просто волоцюга, а виходить, що в неї є колеги. Ленцман перебив його. Я вас не зараховую до злодіїв, але, може, ви бачили інших волоцюг у цих місцях останніми днями. На хвилю запала тиша. Потім оскар сказав Я зустрічав вошолупа, і сім вісімнадцяток, і сонного Ніссе, але жоден із них не грабіжник. Даю слово райського оскара. Ленцман висякався, підвівся і став біля відчиненого вікна спиною до Расмуса. Ну, гаразд, він іще раз висякався. Ми вас відпускаємо, райський оскаре. Ну, певне, все таки є пом'якшувальні обставини, які доводять, що я не винний, зробив висновок Оскар. На це Ленцман нічого не сказав. Відразу по тому оскар вийшов із будинку з рюкзаком за плечима і шпарко подався вулицею. Расмус бадьоро побіг за ним. А коли Оскар завернув за ріг і Ленцман уже не міг їх побачити. Взяв його за руку і спитав Вас образили, егеш?» Оскар усміхнувся всім обличчям. Ти є, небоже, а я думав, що ти подався в мандри сам, коли мене забрали Ленсманові посіпаки. Хіба я таке чорзна що? А крім того, я знав, що вас скоро звільнять, бо ви не винні. Ти не міг мати такої певності. Мене хотіли забрати за грабунок у Санде, а він стався минулого четверга. Ми ще тоді не були знайомі. Не були, але тепер я знаю вас, поважно мовив Расмус, тому такий певний. Якби ленсмани були такі кмітливі, сказав Оскар і обняв Расмуса рукою. Та де там? Вони думають, що всі волоцюги шахраї. «Ох-ох-ох!» Вони сіли на лавку серед дерев і дістали з рюкзака по бутербродові, отриманому за єдину могилу. Останні бутерброди, що в них залишилися. Тепер треба ледачитися, грати і співати, а то помремо з голоду, сказав Оскар. Чуєш, а одне я все таки вивідав у поліцаїв, які мене забирали. Скидається на те, що їх не повідомлено про втечу хлопчика з сиріцького притулку. Чи, може шуліка не любить поспішати? Часом так любить, що аж занадто, запевнив його Расмус. Він понишпорив у кишені штанів і витяг два льодяники. Адже в нас тепер скрута, сказав він, то можна доїсти цукерки. Вони взяли в рот по льодяникові, а коли досмоктали їх, Оскар сказав Ленсман зробив добре діло, що привезти мене в містечко, бо я однаково мав іти сюди. Тут я завжди граю по садибах і мені платять трохи краще, ніж селяни. Селяни дають лише їжу. Але їжа також непогана плата, сказав Расмус, бо був голодний, хоч з'їв бутерброд і цукерку. Оскар підвівся з лавки. Непогано, але ще краще, як дають гроші, сказав він. До речі, мабуть, треба навідатися до пані Гедберг». А хто це така? Це найласкавіша з усіх бабусь, має гроші і не скупа. Я, звичайно, співаю для неї своя криничка в кожнім лісі. Вона тоді починає плакати і дає мені п'ятдесят ере. Расмус аж підстрибнув із захвату. Цю пісню, я знаю, її любила співати в кухні тітка Ольга. Видно, їй було гарно в кухні. Ну, то вставай, підемо до пані Гетберг обидва. Расмус бадьоро йшов під стрибом по тротуару. Приємно буде заспівати разом із Оскаром. Подумати тільки, що хтось за таке може дати гроші. Він глянув на Оскара відданими очима. Добре було б, якби я вивчив усі ваші пісні Оскаре, а ну ж ви захрипнете. Оскар схвально кивнув головою. Так, часом би я захрип, добре було б, щоб ти зміг заопікуватись левовою нареченою та ідиною могилою. Будинок пані Гетберг був на самому краю містечка, то була стара зелена вілла. Що стояла трохи осторонь від сусідніх будинків у затінку прохолодних кленів. Расмус з оскаром чемно спинилися біля брами музикам, що грають по садибах, не випадає вскакувати, мов на гвалт, а треба підходити поволі, нібито нерішуче. За огорожею духмінів жасмин і красувалися пишним червоним цвітом лев'ячі серця. Вздовж стежок у садку були пороблені грядочки з резидою і братками, але всі вони поросли лободою, мокрицем та іншим бур'яном. Шуліка сказилася б, якби побачила цей садок, сказав Расмус. Пані Гетберг дуже стара, пояснив Оскар. Вона вже не має сили давати лад садкові, а її служниця, по моєму, не вельми хапається до роботи. Вони підійшли стежкою до будинку на диво тихого зі спущеними фіранками. Важко було повірити, що в ньому хтось живе. Невже ласкава пані Гетберг померла, мовив Оскар. Навколо залягла глибока тиша. Її порушувало тільки веселе цвірінькання горобців на веранді. Зараз побачимо, чи тут хтось є живий, сказав Оскар і витяг гармонію. Будемо співати. Расмус набрав у груди повітря і заспівав. Це вперше він мав виступати прилюдно: своя криничка в кожнім лісі, свої квітки на кожній луці. О, як чудово звучала їхня пісня. Расмусові здавалося, що вони з Оскаром співають, мов ангели, і в серці кожнім своя туга. Далі вони не пішли. Бо зненацька піднялася фіранка і з відчиненого вікна визирнула служниця пані Гетберг. Принаймні так про неї подумав Расмус, бо вона була вбрана в блакитну сукню і в білий фартух, як звичайно, служниці. Перестаньте співати, мовила вона. Пані Гетберг хвора і не хоче, щоб її турбували. Ідіть геть. Оскар скинув кашкета. Прошу вас ласкаво передати вітання пані Гетберг. Вітання від райського оскара. Бажаю їй швидше одужати. Служниця нічого не відповіла. Вона зачинила вікно і спустила фіранку. Ото проява, сказав Оскар. Раніше стара мала добру служницю, що завжди пригощала мене кавою, хоч куди б я йшов. Расмус був глибоко розчарований. Він сподівався, що, може, пані Гетберг і тепер дасть їм 50 ере. Навіть оскар був розчарований. Життя несуцільний сонячний день, пожартував він. Ходімо звідси. Але Расмус затримав його. Оскаре я дуже хочу пити. Як ви гадаєте, можна мені зайти і попросити води, хоч пані Гетберг і хвора. А чого ж можна, відповів Оскар. Не пожалієш для тебе служниця кухля води. Вертайся, а я почекаю на тебе тут. Расмус помчав назад. Він піднявся на веранду, сполохавши бідолашних горобців, що миттю розлетілися на всі біч, і постукав у вхідні двері. Йому ніхто не відповів. Тож він зайшов до передпокою. там було троє дверей. Расмус вибрав ті, що посередині, і знов постукав. Але в будинку було тихо, ніхто не сказав заходьте. Він трохи почекав, тоді обережно прочинив двері і зайшов. У кімнаті сиділа в кріслі стара жінка. Вона витріщила на нього очі так, наче побачила примару. Служниця, яка щойно прогнала їх, стояла поряд із нею і теж якось дивно дивилася на нього. Расмус зніяковів. Я, я хотів попросити у вас напитися, несміливо мовив він. Стара жінка не зводила з нього очей. Вона сиділа, немов спаралізована, а проте зібралася на селі і сказала Ано, стіно. Дай хлопцеві напитися. Та, яку звали Анна стіна, не виявила великого бажання, але все ж таки пішла до кухні, і Расмус залишився сам із пані Гетберг, бо ця стара жінка, напевне, була вона. Расмус переступив із ноги на ногу. Чого вона так чудно дивиться на нього, наче перелякана до смерті, і чого вона не в ліжку, якщо хвора. Ви дуже хворі. Врешті зважився спитати він, коли вже не зміг витримати її настирливого погляду. Ні, я не хвора. Стара відповіла так, ніби на силу вимовляла слова. Не хвора, то чого ж служниця брехала? Зайшла Анна з стіна з черпаком води і сердито подала його Расмусові. Вода була свіжа, добра, і він почав пити її великими ковтками, а п'ючи, зацікавлено водив очима по кімнаті. Це була справжня домівка, гарне панське помешкання. Такого він досі не бачив зблизька. В кімнаті стояла канапа, оббита червоним оксамитом, чудо, а не канапа. Крісло теж було оббите червоним оксамитом, а ще там був круглий стіл із якогось незвичайного блискучого дерева, і шафка, окута металом, на вигляд, ніби золотим. Килим на підлозі був м'який. І мінився різними барвами, розкішні, темно-зелені атласні завіси прикривали двері до другої кімнати, а поряд із дверима гарні сходи вели на другий поверх. Але з тими завісами робилося щось дивне вони ворушилися, справді ворушилися. Москов знов очима вниз і побачив, що з-під завіси витикався ясний чоловічий черевик. Обведений біля підошви лямівкою з чорної блискучої шкіри. Дивні звичаї мають люди в цих панських домах, адже за завісою, напевне, стояв якийсь чоловік. Та, власне, це на його Расмусів клопіт, може, вони граються в хованки. Проте його лякали очі пані Гетберг, він ще не бачив у людському погляді такого страху. Пані Гетберг дивилася на завісу, наче там на неї чагало щось небезпечне. Анні стіні, мабуть, стало шкода пані Гетберг, яка боялася черевика, бо вона ніби мимохідь підійшла до дверей і поправила завісу так, що затулила черевика. Чи, може, Анна стіна не хотіла, щоб Расмус помітив, що за завісою стоїть якийсь чоловік. Від пані Гетберг страх передався і йому він відчував, що тут діється щось неприємне. Йому захотілося якнайшвидше втекти з цієї гарної кімнати зі спущеними фіранками, від цих застиглих із жаху очей і від невідомої таємниці за завісами дверей. Захотілося опинитися на сонці біля оскара. Дякую за воду, сказав Расмус, віддаючи ані стіні Черпака і рушив до дверей. Е, тобі вже треба йти. Може б ти. Почув він позад себе розпачливий голос пані Гетберг. Расмус обернувся і глянув на неї. Що, може б, я? Ні, нічого, буде краще, як ти підеш. Расмус вийшов з кімнати вражений і стривожений. Чи пані Гетберг часом не натякала, що він якось міг би допомогти їй? Він розповів про все оскарові і спитав, що той думає про це. Чи ти, бува, не вплутався в грабіжницьку пригоду, сказав Оскар. Та ні, але я певен, що там відбувається щось погане. Вони трохи пройшли дорогою, та коли переконалися, що їх уже не видно було з вілли, Оскар став і почухав потилицю. Не випадає нам і те звідси, поки ми бодай не спробуємо дізнатися, що то за чоловіка ти бачив у віллі. Вертаймося назад. Вони тихо, обережно знов завернули в браму, але не пішли стежкою, а поза кущами смородини рушили в обхід і скоро опинилися позад вілли. Тут також у вікнах не було ніякої ознаки життя, проте їх хмуляла думка, що, може, хтось виглядає на двір із за спущених фіранок. Тут так тихо, як у вечірній пісні, пошепки мовив Оскар. Як ми дізнаємося, що робиться за тими фіранками, ти не міг би мені сказати? Скажу, відповів Расмус, треба прокрастися в будинок і стежити за ними. А ти подумав, як туди прокрастися? Расмус про це й думав аби якось дістатися на верхній поверх, то зі сходів було б дуже добре стежити за всім можна лягти на живіт і прислухатися, що діється в кімнаті з зеленими завісами. Він розповів про свої міркування Оскарові. Але той похитав головою. Дуже небезпечно забиратися в чужий будинок, а надто для такого волоцюги, як я. Та як я зміг би туди забратися? А я зміг би, жваво прошепотів Расмус. Він показав угору на відчинене вузеньке віконце гардероба. Такий кремезний чоловік, як Оскар, не пропхався б у нього, але сам він легко пролізе. Один із старих кленів простягав гілля аж до даху вілли, а якраз лазити по деревах Расмус умів. Він діловито прикинув відстань від гілляки до віконця, не більше як метр, чудово, можна за іграшки дотягтися до нього. У мене аж душа холоне, мовив Оскар, це смертельно небезпечно, і я тобі не дозволю туди лізти. Інакше я туди не потраплю, відповів Расмус, ви тільки підсадіть мене до клена. Расмус багато чого боявся, боявся різок і боявся людей, боявся шуліки і боявся битися з великими хлопцями в притулку, боявся, щоб учителька в школі не розгнівалась на нього і не вигадала якоїсь кари. Він боявся бути сам у темряві, взагалі боявся самоти і ще багато всього. Зате він мав дивовижну, тілесну відвагу. Коли треба було кудись вилізти, стрибнути, пірнути. Він ані миті не вагався, хоч би яким той захід здавався небезпечним. Його худеньке тіло мало незвичайно просто таки перебільшену довіру до власних можливостей. У таких випадках він не відчував ані найменшого страху. Тому й тепер він не послухав оскарових заперечень Кажу ж вам, ви тільки підсадіть мене на клена. Найнижні гіляки були надто високо, щоб він сам дістав до них. У мене аж душа холоне, ще раз сказав Оскар. Проте він узяв Расмуса так легко, наче то була рукавиця, і підняв вгору, щоб хлопець міг дістати до гіляки. Расмус учепився в неї і поліз на дерево. Руки, ноги й пальці в нього аж тремтіли. Такий він був захоплений тим, що його чекало. А от Оскар боявся. Стоячи під кленом, він з глибокою тривогою дивився на віконце, в якому зник його товариш по мандрах. Далі буде. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Світ Казок і, як завжди, до зустрічі!